Українці не повинні зволікати із поданням на Росію до Європейського суду із прав людини. За новими правилами, у постраждалих є лише 4 місяці від дати скоєння злочину. Нагадаю, 16 березня Росію виключили із Ради Європи, та ще півроку вона несе відповідальність за свої безчинства. Факти з'ясували, як саме краще подавати заявку і які терміни важливо не пропустити. Стіни, тобто, вони фактично зруйновані. Це все треба розбирати. Я теж до цього кіна привик. 6 березня увечері будинок Анатолія Дуба з овруча перетворився на декорації фільму жахів. Частину приміщення знищила російська бомба. Сусіди від удару загинули миттєво. Пан Анатолій вцілів та нині налаштований покарати ворога. Там оця вимога була на протязі 4 місяців. А ми якраз, скажімо, крайній день, встигли. Він поскаржився на Росію до Європейського суду з прав людини. Форма, яку легко скачати на сайті організації, спеціально для нас уже перекладена українською. Та сам чоловік вирішив не ризикувати і найняв юриста. Зазначили пошкодження, фотографії подали, витяг з кримінальної справи подали. Там єдина умова, що ми не виконали, я як потерпіла особа, маю сам звернутися до слідчого комітету Російської Федерації, що мені відшкодували збитки. А оскільки цей сайт заблокований, цього зробити не змогли. Процес підготовки справи не швидкий, каже Олександра Стешенко. Її організація безкоштовно допомагає українцям податися до Європейського суду із прав людини. Та зазначає, багато людей не встигають зібрати докази, бо дізнаються про таку можливість надто пізно. Зазвичай робота зі скаргою – це 2 місяці. Враховуючи той стан, в якому перебувають українці після порушення, це загалом дуже пригнічений стан. Їм важко зібрати себе докупи і кудись звернутися, про щось подумати. Ми, звісно, беремося, якщо менше часу, якщо ми фізично встигаємо. Алла – одна із тих, кому Олександра допомагає судитися із Росією. У середині березня у Бучі жінка втратила чоловіка. Окупанти також поранили її сина. Згадувати ті події їй дуже важко. У Бучанській міській раді видавали гуманітарну допомогу. Чоловіка і дитини були білі пов'язки, тому що ми знали, що потрібно себе позначити. Як мирні жителі, вони зупинилися, підняли руки, військовослужбовець просто почав стріляти. Чоловіка поховали просто у дворі, жінці з дітьми вдалося виїхати. Щоправда, вона одразу почала оформлювати документи. Спочатку, аби допомогти Україні позиватися проти Росії в міжнародних судах, а місяць тому вирішила подаватися на компенсації до Європейського суду з прав людини. Встигла у останній день. Втрату я собі не поверну. Нема такої суми, щоб її оцінити. Це наскільки важко, це наскільки боляче. Але, тим не менше, я розумію, що в мене залишилось 3 дітей. Я повинна якось прилаштовуватися до тих умов. Люди вчинили злочин, вони повинні понести за це покарання. Розуміє, процес триватиме роки, та й яку суму компенсуватиме Росія, ніхто не знає. Це буде дуже індивідуально. Звісно, з юридичної точки зору потрібно максимально детально все, що можна зібрати, те, що доступне, це зібрати і подати. Але треба розуміти, що провадження Європейського суду, воно є тривалим, тобто це насправді справа на перспективу. Нині Європейський суд з прав людини чекає на вердикти інших міжнародних судів, куди позови проти агресора подала Україна. Так було і з кримськими справами, яких з 2014-го в ЄСПЛ накопичилось 8,5 тисяч. І всі вони поки без відповіді. Усе ж юристи просять не опускати рук, особливо якщо ви втратили майно, змушені були тікати, ваших рідних убили або вони, чи особисто ви зазнали катувань, зокрема і зґвалтувань. Одного разу був випадок, коли родичка заявника зазнала знущань, і вона не говорила. Тобто вони, як родичі, хотіли б, щоб вона звернулася до суду, але вона перестала взагалі говорити. Чим більше людина травмована, тим менше вона схильна десь шукати якийсь вихід. І це велика проблема. Юристи просять запам'ятати іще одну дату. Це так званий дедлайн дедлайнів – 16 вересня. Росія вийшла із Ради Європи у березні та ще 6 місяців таки відповідатиме за свої злочини. Поки ж станом на червень Європейський суд з прав людини зафіксував лише 40 справ часу масштабної війни. Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Ігор Шатайло. Факти. ICTV. Єдині новини.